друзі, карколомна автотроща трапилася на Харківській площі в Києві, це майже кінець проспекту Бажана, бачите, військові їдуть, і друга вантажівка просто таранить людей на зелене світло. Є потерпілі, зараз на місці працює група. От такі наслідки, давайте ще раз подивимося це. Без 5 хвилин, 9 сьогодні, 4 лютого. Уповільнена врізався в мікроавтобус і позашляховик Toyota. Повністю зруйнований. Цінуйте життя, друзі, ставте регістратори. Шановні друзі, от ви бачили, до чого призводить ваше стандартне завершення маневру, про яке ви завжди говорите і яке сповідуєте. Уявіть, що було б, якщо б на місці позашляховика був кур'єр або та невеличка помаранчева автівка. Присилайте, будь ласка, відео.